Селям алейкум, хайрлах шамлар. Я принимаю эстафету от своих коллег, и через несколько секунд в нашей студии мы продолжим говорить о том, о чем молчать никак нельзя. С вами Гульсум Халилова. Поехали. Перші кнопкодави нової ради. Депутати виправдовуються. ЦВК все, рада готується звільнити членів Центрвиборчкомів. ЗМІ кажуть, депутати «Слуги народу» скаржаться на Офіс президента. Чим незадоволені нардепи? Я рада представить гостей нашей студии. Семен Кабакаев, координатор проекта «Стоп террор», и Дмитрий Пономарчук, гражданский деятель, журналист. Здравствуйте, приветствую. Добрый день. Ну а с утра сегодня в Верховной Раде Украины работает наша корреспондентка Милена Амиди. Она сейчас с нами на прямой связи. Давайте ее поприветствуем. Милена, селям алейкум. Ну что ж, рассказывай, какие у тебя новости с Верховной Рады Украины, что, возможно, уже успели принять народные депутаты? Алейкум селям, Гульсум. Отже, усі законопроекти, що були у порядку денному, Верховна Рада вже розглянула, а тепер розглядає додаткові. І наразі відбувається слухання законопроекту, де депутатів можуть позбавити зарплати на цілий місяць, якщо вони пропустили більше половини пленарних засідань. От чуєте обговорення, це викликало бурю емоцій у депутатів. Може, погано видно, але опозиційна платформа «За життя» і позафракційні депутати майже покинули свої робочі місця. Отже, залишаються тільки ті, кого, скажімо так, дуже добре видно звідси з місця для преси. Також 5 хвилин тому ухвалили законопроект про електронний документообіг. Це означає, що законопроекти подаватимуться у електронному варіанті. Опозиція просила, аби цей законопроект був ухвалений лише за основу, але позиція парламенту така, що ухвалити треба і в основному, і в цілому. Тож, попри позицію опозиції, все ж таки цей законопроект прийняли. Наразі останній, ми чекаємо закінчення і потім обов'язково розкажемо про усе найцікавіше за цей день у Верховній Раді. Гульсум, тобі слово. Это была наша корреспондентка Милена Амиди. Она с утра работает в Верховной Раде Украины. И мы продолжаем держать руку на пульсе. И сегодня действительно в Верховной Раде Украины очень много интересных событий в том числе произошло. Нардепа-мажоритарщика от «Слуги народа» Сергея Литвиненко поймал на первом случае кнопкодавства в Раде его же однопартиец Александр Куницкий и выложил, собственно, видео в сеть. Давайте посмотрим. Сергій, я перепрошую, але ж мені треба знати, чому це сталося. Мені треба з'ясувати. Не знаю, з ким говорити. Мене звати Олександр, ми з вами однопартійці. Дуже приємно. Можете мені пояснити, чому ви тиснете кнопку за іншого нашого колегу? Дивіться, я вам перше хочу сказати, що це було конець дня, ми конституційні поправки робили. Ми спілкувалися. Ви розумієте, що я особисто обіцяв своїм виборцям боротися з такими людьми, як ви? Ви розумієте, що ви зробили це? Те, що ви зробили, це неправильно. Розумієте, ми були змучені, я хотів, щоб більшість мала бути. Я переживав за це. І ми спілкувалися. Але ж ви знаєте, що у вашого колезі могла на цей привод бути інша думка. Ні, ми з ним місяць спілкувалися, він сказав, що думка така сама, як ми всі маємо проголосувати. Я на той момент так... Я можу сподіватися, як ваш колега, що на наступних таких випадків не буде? Будь ласка, не говоріть так. Дякую. Ну и заместитель лидера фракции «Слуга народа» Александр Корниенко принес извинения украинцам за кнопкодавство Сергея Куницкого и Елены Капанчук. Давайте послушаем его прямую речь. Дійсно, вчора журналісти зафіксували, за минулий час, точніше, пред'явили 2 випадки кнопкодавства з боку депутатів нашої фракції, пані Копанчук і пан Литвиненко. Хочу від імені фракції принести вибачення українському народу і всім колегам по парламенту. Заместитель председателя Верховной Рады Руслан Стефанчук тем временем выложил фото законопроекта о наказании за кнопкодавство. Давайте посмотрим, что это за законопроект и, собственно, что он предусматривает.
Здійснення народним депутатом України будь-яким способом голосування на пленарному засіданні Верховної Ради України замість іншого народного депутата, неособисте голосування, карається штрафом від 3 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Слуги народа сегодня, как зафиксировали, занимаются кнопкодавством как минимум 2 народных депутата. Ожидаемо ли это для вас и насколько действительно вот наказание, предусмотренное в этом законопроекте, оно действительно может повлиять на народных депутатов? Дякую за запитання. Я хочу вам нагадати, здається, на минулому тижні ми з вами були саме в цій студії, з нами був представник «Слуги народу», і ми з ними якраз і обговорювали питання голосування, кнопкодавства, і він дуже активно доказував, що буде змінена система голосування, що вони будуть вводити штрафи, покарання, і пройшло скільки, 4-5 днів, ми бачимо, як «Слуги народу», які, як казали в відео, обіцяли, і що вони прийдуть до влади, і цього кнопкодавства не буде, вони продовжують ту саму політику всіх тих політиків, які були до цього в минулому скликанні, в позаминулому і в позапозаминулому. Но 85 тысяч гривен штрафу – это достойное наказание за кнопкодавство? Я думаю, мало. Треба виключати з Верховної Ради, з фракції і взагалі. Лишать мандата. Ви розумієте, законодавець, державний рівень, найвищої посади нема, навіть міністр не вище народного депутата. Прийшов, виконує свої функції. 5 років ти підписався на ці галери. На тебе дивиться український народ, ким би ти не став, чи за списком, чи мажоритарно. Ви розумієте, наскільки державна справа? От переді мною був тут один політолог, він каже: Голобуцький, це лише відволікти увагу. Яку увагу відволікти? Все має бути чітко, по-чесному. Прийшла Верховна Рада, оновилася на 80%, працюйте по-новому. Не повторюйте те, що було 30 років тому. Воно дійде раніше чи пізніше. От що, знаєте, коли було кнопкодавство? Одного разу вони 16 січня встали і проголосували за диктаторські закони, які закінчилися Революцію Гідності. 118 людей загубила Україна. А все починається з того. Сьогодні я проголосую за того, бо я, бачите, думаю так, як і він, я не помиляюся. Прийшов, народ обрав, довірив. Його ж ніхто не примусив туди. Ви розумієте, він боровся за це місце. Народ повірив, віддав тобі це місце. Значить, виконай довіру народу, приходь і голосуй. Я знаю випадків в іноземних парламентах, на ношах приносили. В британському парламенті на ношах приносили депутата, бо він має проголосувати. Лише руку підняти. Його принесли на швидку і назад в лікарню. Сегодня комитет по вопросам регламента рекомендовал Верховной Раде Украины лишить сопредседателя фракции «Европейская солидарность» Ирину Геращенко права участия в 5 пленарных заседаниях парламента за неэтичные высказывания. Позже фракция под полным составом выразила, собственно, протест такому решению комитета. Давайте послушаем и посмотрим, как это было. Щойно стався безпрецедентний випадок. На засіданні регламентного комітету комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді без обговорення прийняти рішення про позбавлення народного депутата України Геращенко права брати участь в 5 пленарних засіданнях Верховної Ради України і довести таке рішення до відома виборців через газету «Голос України». Я прошу мені додати час, тому що мене не пустять. Хочу наголосити, що ми живемо в демократичній країні, тому в цій демократичній країні, яку ми намагаємося зберегти, за це рішення проголосували лише представники однієї фракції «Слуга народу». Представники всіх інших фракцій проголосували проти. Ну и сейчас предлагаю послушать саму Ирину Геращенко, которую, собственно, и обвиняют в неэтичных высказываниях. Что она сказала? Внимание на экран. І мені здається, що зараз я стаю першою жертвою взагалі цих антидемократичних рішень. І я є прикладом такого першого прецеденту, коли народного депутата України, який представляє мільйони виборців, намагаються позбавити права голосування і права голосу, і права виступу. Очевидно, що це є порушення не моїх тільки прав як народного депутата і Конституції України, а що це є порушення прав мільйонів виборців.
Народный депутат Украины от фракции «Европейская солидарность» София Федина с нами сейчас на прямой связи по телефону. София, здравствуйте, слышите ли вы нас? Доброго вечера, так чую. София, ну расскажите, что это было и вообще как вы оцениваете инициативу комитета по регламентам наказать таким образом Ирину Геращенко за вот те неэтичные высказывания, о которых мы с вами еще вчера говорили? Я так понимаю, речь идет о зеленых человечках? Так, зелені чоловічки. І ви знаєте, я тут запитаюся так, а коли хтось дехто буде відповідати за те, що Україну обізвав порноактрисою? А коли хтось буде відповідати з тих, зокрема, що є в залі, за ебонітові палички, якими треба бити майданівців? Коли будуть відповідати за зневаження наших військових? Я хочу, щоб їх притягнули для початку до відповідальності за приниження честі і гідності моєї держави. А якщо ми говоримо про зелених чоловічків, по-перше, не було названо ані імен, ані назви фракції. І саме це передбачає можливе покарання. А якщо слуги самі себе засоціювали з зеленими чоловічками, а після цього обурилися, це перша їхня проблема. А по-друге, тепер із цього скандалу вони навічно залишаться зеленими чоловічками, які тиснуть на зелену кнопку. І їм вибирати, по якій стороні вони є. Але насправді це є безпрецедентна ситуація. Вперше в історії парламенту народному депутату, співголові фракції, намагаються заткнути право голосу. І це є дико, це не демократія. И это не парламентаризм. София, скажите, а какова процедура лишения права Геращенко принимать участие в 5 пленарных заседаниях? То есть кто за это должен проголосовать? Наскільки я розумію, після рішення регламентного комітету, яке, до речі, було 5-6, дуже впритул, це рішення може винестися, мало би винестися на голосування Верховної Ради. Наразі після нашої заяви, це і з трибуни заяви Княжицького, це питання поки що не порушувалося. Рассматриваться вы не знаете? Что не знаем. Спасибо большое. София Федина, народный депутат от фракции «Европейская солидарность», была с нами на прямой связи по телефону. Что вы думаете об инициативе комитета по регламенту лишить права Геращенко участвовать в 5 пленарных заседаниях? Если я не ошибаюсь, у нас есть уже принятый закон про неприкосновенность, да? Но у нас же есть индемнитет, правильно? То есть любой народный депутат может высказываться. І наказання він за це не понесе. Це питання і позбавлення депутатської недоторканності, правда, про те, що ми говорили, як саме він буде функціонувати, якщо тільки за кримінальні злочини або за політичні висловлювання. Так? Я вбачаю висловлювання Ірини Геращенко суто політичною підопльокою, і я не бачу порушення морально-етичних норм, тому що, як дійсно сказала Софія, це сприйняли ті, хто на себе сприйняли. Так? Тобто ми, якщо слуга народу використовує тактику «сам дурак», треба так само їм відповідати асиметрично. І тому зрозуміло, що у них зараз повнота влади в руках, і вони можуть робити все, що вони схочуть. Як казав до цього колега, просто інколи потім такі рішення і кнопкодавство може призвести до того, що будуть приймати закони, які не є зовсім на користь України, які є на користь якимось групам осіб, фінансово-промислової групи і так далі. Тобто це ж не питання одноосібної людини, це питання системи в цілому, як вона реагує на якісь маркери. От сьогодні випадок з Іриною Геращенко – це яскравий маркер того, як вони будуть консолідувати зусилля для того, щоб викинути з поля тих, хто їм не подобається. Як ви вважаєте, дійсно ли це подрив демократичних цінностей? Я думаю, що демократія в самому слові парламент. Парламент походить від французького «парле». «Парле» – це говорити. Говорить, да. І тоді і говорить, і правильно зробила Геращенко, і правильно робить, я вам скажу, і «Слуги народу». Знаєте, що вони роблять? Якщо опозиція не може собі знайти лідера, то зараз «Слуги народу» в регламентному комітеті знайшли, це має бути Геращенко. А завтра хай затвердиться Верховна Рада і позбавить її 5. Якщо 5 засідань не виступатиме Геращенко, це не трагедія для України. Це з'явиться, народять нового лідера опозиції. А давайте еще о некоторых инициативах команды Зеленского поговорим. Собственно, и президента Владимира Зеленского. Да, поговорим, Парле. Сегодня, вероятнее всего, вопрос об увольнении членов Центральной избирательной комиссии подниматься в парламенте не будет. Об этом сказал нардеп от «Слуги народа» Даниил Гетманцев и добавил президента поддержку. Давайте послушаем.
Нам роздали проект рішення, поки що він не включений в порядок денний. За регламентом, ви знаєте, якщо рішення включається до порядку денного, воно розглядається на наступний день. Тому висока вирогідність, що воно сьогодні не буде розглянуто. Ага, тобто завтра це може бути на порядку денному? Можливо, завтра. А ваша яка позиція? Це Петро Олексійович каже, що це політичне рішення і ЦВК працює об'єктивно. Моя позиція, що якщо президент висунув таку ініціативу, необхідно його підтримати, дати йому можливість, скажімо так, змінити персональний склад. Для принятия этого решения, то есть распуска Центральной избирательной комиссии, Верховная Рада должна набрать конституционное большинство. Кто может присоединиться к «Слуге народа», когда будет рассматриваться этот вопрос? Голос. Батьківщина. Навіть, я би сказав, а чому би і Європейській солідарності не приєднуватися? Їх би достатньо, їх вже 300 набирається. Зрештою, якщо взяти внутрішнє цього ЦВК, воно було утворено іще комуністичною системою за їхніми правилами. Вони тоді намагалися створити таке ЦВК, яке би слухалося лише одну партію, тоді ЦК Компартії України. І воно переросло. До речі, за часів Януковича, коли він був прем'єр, ЦВК, член ЦВК, був в статусі прирівняний члена Кабінету міністрів. З тими пільгами, з тими машинами, з тим секретаріатом, з тими квартирами. Ви розумієте? ЦВК, зрештою, це лише мають бути громадяни, які контролюють підрахунок голосів і підраховують голоси. В Естонії це вже давно робить комп'ютер. В Сполучених Штатах є проблеми, але це в колегії виборщиків. А у нас ЦВК виходить, знаєте, я би сказав, депутати. Більше, ніж народні депутати. Вони визначають долю народних депутатів. От, наприклад, Рудика, якого там не затвердили чи не видали мандат. Ну да, він 2 тижні там був. Ви розумієте? Вы считаете это политическое решение, либо оно действительно юридически обосновано президентом? Ні, так зачекайте. У нас же ж на юридичну складову вже як 3 місяці ніхто не звертає уваги. Я б взагалі цю частину не брав би. А розглядати з точки зору політичної, тут цікаво, і я казав це ще 3 місяці тому, що будуть переобрані всі. Як утримався пан Аваков в Кабінеті міністрів на своїй посаді, це величезне питання, але в принципі це не є несподіванкою. Але я казав, що як тільки обрали президента Зеленського у другому турі, ще не було інавгурації, що перестановка кадрів буде масово на всіх високих посадах. Я не казав за середню ланку, так, але перші особи, заступники будуть всі звільнені, тому що їм треба буде завести своїх людей. Ми зараз бачимо, як це відбувається на всіх рівнях. І чим ЦВК гірше просто за інші рівні? Чи краще? Да, правильно ли я понимаю, что инициатива распустить Центральную избирательную комиссию в том числе напрямую связана с предстоящими местными выборами? Ну і в тому але рахунку, тут цікава деталь. Саме ЦВК не контролює місцеві вибори. Контролюють міські окружні комісії. Розумієте, як ми з вами підемо в Києві голосувати за нашого кандидата, підраховуватиме не ЦВК і затверджуватиме, а затверджуємо Київська окружна виборча комісія, яка складена складом Київської міської ради. Так що, якщо ви думаєте, що це вплив якийсь буде на місцеві вибори, я просто не бачу сув'язі, тяглості. Є ЦВК, воно відповідає за вибори до Верховної Ради, а місцеві вибори, вибачте, це місцеві органи. Вони супроводжують, вони там супроводжують дотримання законності. Вони рекомендують, надсилають інспекторів, там, скажімо. Совсем недавно стало известно, что мэр Киева Виталий Кличко собирается распустить Киевский горсовет. Почему? Давайте, давайте послушаем, чем он аргументировал такое решение. Кворуму, на жаль, немає. Чому? Бо працюють з багатьма депутатами. Це не таємниця. Бо підривають і дестабілізують роботу київської влади. Коли потрібно вирішувати багато питань забезпечення життєдіяльності нашого міста. Мені не цікаві всі ці договорники, які існують, і маніпуляції. Я ініціюю консультації з головами фракцій та груп щодо дострокового припинення повноважень Київради 8-го скликання.
Битва за Киев – часть узурпации власти президентом Зеленским. Так считает народный депутат от Европейской солидарности Ахтем Чийгоз. Давайте послушаем. Президент дальше продолжает узурпировать власть, и ему нужен контроль. Сегодня мы знаем, уже есть конфликт в городском совете Киева, где не собрался кворум, и Кличко, мэр, сделал заявление, что он прекрасно осведомлен о давлении на депутатский корпус, о манипуляции среди депутатов. Це треба змінити Конституцію. Как вы думаете, могут ли состояться внеочередные выборы в Киевский горсовет? Учитывая, что Виталий Кличко собирается якщо его беремо распустить. досвід, то Верховна Рада колись оголосила, там стояло два питання. Перше питання – дострокові вибори в Києві і Київради і міського голови. А другим питанням стояло дострокові вибори у Харкові. А знаєте, чому вони відбулися у Харкові? Бо знову в Києві виграв Черновецький. І тоді Верховна Рада собі подумала, що знову виграє у Харкові Кернес і його, вибачте на слові, банда. Но местные выборы у нас планируются в следующем году. За Конституцией. Да. Но внеочередные выборы ведь могут состояться, если Зеленский внесет изменения в Конституцию. Ви розумієте, безумовно, лише Конституція, яка дозволяє зробити загальнонаціональні місцеві вибори. Це трошки небезпечно. Знаєте, я чому? просто не бачу сенсу. Тут їм залишається півроку. Ну який їм сенс півроку робити там дострокові, так, а потім... Ну, взагалі-то жовтень 20-го року. Некоторые, допустим, эксперты, аргументируют это тем, что, возможно, президент Владимир Зеленский хочет провести внеочередные выборы, пока у него высокие рейтинги. Ні, так зачекайте, він хоче, це ж питання... Тем самым это крайняя точка узурпации або власти це питання во всей стране. всієї України. Якщо питання всієї України, ми з вами кажемо, що це питання зміни так Конституції, взагалі там додаткових законів. А якщо це питання контролю над Києвом, так це зовсім інше питання. Тут же по-іншому вони намагаються нав'язати свою систему. Ми ж бачимо, як перекупили депутатів у Віталія Кличка, яка, по факту у нього розсипалася його коаліція. Так? Я так думаю, що він тепер йде на цей крок, тому що він розуміє, що там немає підтримки. Ми бачимо, як на голову КМДА знову ж в обхід Конституції, в обхід всіх законів намагаються назначити смотрящого свого, тобто прибрати з голови КМДА Віталія Кличка як мера-розпорядника і поставити свою людину. Ми бачимо, як в принципі 525 років тому Київ отримав Магдебурзьке право. Зараз це вже переросло в іншу форму, демократичну, цивілізовану. Ми бачимо, як цю демократичну форму знов намагаються споплюжити. Це як це було за часів Януковича. Тобто поставити свій якийсь феодальний строй і розподіляти фінансові потоки. Я чув пана Богдана, який розповідав, що вони хочуть допомогти. І так дуже цікава така фраза, допомогти пану Кличку справлятися з впливами, які є збоку. Але ж ми розуміємо насправді, що хоче нова зелена влада. Раз уж мы затронули рейтинги президента Владимира Зеленского, сегодня опубликовали новый рейтинг одобрения работы президента, бьет все рекорды. Группа «Рейтинг» показала, как изменились показатели за 3 месяца. Давайте посмотрим на наши экраны. Згідно з дослідженням соціологічної групи «Рейтинг», незадоволені роботою президента Зеленського всього 11% опитуваних. 18% складно оцінити роботу глави держави. Задоволені його роботою 71% опитуваних. У порівнянні з липнем цього року рівень задоволеності роботою глави держави зріс майже в 1,5 раза. Заместитель директора группы «Рейтинг» в эфире АТР рассказал, что примеров такого рейтинга одобрения президента не было ранее в истории Украины. Давайте послушаем его. Тут ситуація певним чином вже унікальна, оскільки дійсно такої високої оцінки за дослідженнями ще не було у жодного глави держави. Одним із головних показників тут навіть не є оцінка роботи влади, а власне ситуація оцінки напрямку руху країни. Действительно ли это рекорд? Действительно ли за историю независимой Украины не было такого рейтинга? Був рейтинг, я вам скажу, приблизно, дай Бог пам'яті, але в першому турі Порошенка, скільки там було? 52%. Але що найбільше було, дайте пригадаю, в 99-му році
другий тур у Кучми, що 60 з чимось відсотків. Оце я пам'ятаю, що було. Перше місце Кучма, друге місце Симоненко. Но мы видим, что рейтинг Але президента це правда Зеленского, безпрецедентно. да, он вырос. Це нові Почему? виклики, 21 століття. Ви розумієте? Ми ще живемо трошки в 20 столітті. Ми з чим порівнюємо? От ви правильно ставите запитання, були чи не були? Я кажу, в 20 столітті не було. Був рейтинг трошки вищий, наприклад, 99% підтримувала КПСС. Думаєте, це дуже добре? Ні, це не дуже добре. Не пам'ятаю ті часи. Але, скажімо, зараз це, звісно, безпрецедентно. Інші часи. І ви знаєте, я їм трошки співчуваю з історичного боку. Це є захмарення від успіхів. Сьогодні 71, ще вищий рейтинг, ще вищий рейтинг. Давайте там розтопчемо закон, проведемо загальнонаціональні місцеві вибори, знімемо того неслухняного в лапках Кличка. Ви розумієте, це дуже небезпечно. Коли ви є в медицині такий, знаєте, передати дозу. От певна доза, вона допоможе, а кінська доза, вона вбиває. Вы также Оце, считаете, я вважаю, что кінська доза. такой рейтинг, он опасен для нашей страны, в том числе? Ну, рейтинг не може бути безпечним або небезпечним. Є небезпечні або безпечні дії людей або людини, яка має повноту влади. І насправді, якщо так розібратись, до президента Зеленського такої підтримки ще не мав ніхто. Я кажу, колега, я його повністю підтримую в сучасних умовах. Але до всього це перше, що накладає повна відповідальність за все, що вони роблять, і те, як, в принципі, вони розпустили Верховну Раду в обхід Конституції, те, що Конституційний суд, в принципі, підіграв і прогнувся, я по-іншому це назвати не можу, це вже є хибні перші кроки. Зараз половина всього, що вони роблять, вони плюють на це на все і йдуть тим шляхом, який вони собі запропонували. Ну як, вони ж говорять, у нас 73%. Ні, ну, так, це не питання рейтингу. Ну до чого тут рейтинг, люди добрі? Ви робите, і повинно бути верховенство права. Якщо не буде верховенства права, ми почнемо переходити до моделі управління в Російській Федерації, авторитарної, коли можна наплювати на закон і зробити так, як треба. Хоча я хочу сказати, за останні 10 років Путін не плює на свої закони, він їх просто переробляє під себе, як це потрібно, він легалізує те, що йому потрібно, а потім каже, дивіться, так от вони всі порушують закони Російської Федерації. Тобто наступний крок після цього це буде підписання більшості законопроєктів, які будуть зручні суто тільки цій владі. А тримати цей рейтинг, який є у них зараз, можна дуже довго. Можна поїхати в Бориспіль, в Бровари, ще кудись, ще комусь Порожжя взагалі можна дати. Та всі будуть аплодувати і казати, дивіться, президент ще йому супостатою тому Порожжя дав, і рейтинг буде взагалі 82%, ще не 10%. Сьогодні президент... Чи це призведе просто у державі до розвитку нормального демократичного суспільства? Моя відповідь – ні. Сегодня президент Владимир Зеленский анонсировал, что при встрече лидеров нормандской четверки будет обсуждаться вопрос, будет обсуждаться формула Штайнмайера. Давайте послушаем его. І як я вже сказав, ми повинні обговорити всі пункти Мінських домовленостей. Тобто, ви знаєте прекрасно, не я підписував ці Мінські угоди, але ми з вами розуміємо, що відповідальність зараз на мені. Ніхто не знімає цю відповідальність, бо це наша з вами країна, і ми будемо працювати і будемо боротися, щоб захищати кожну краплю наших українських інтересів. Формула Штайнмайера, да, которая предложена президентом Германии Вальтером Штайнмайером, это разведение сил на востоке Украины, это внесение изменений в Конституцию Украины и предоставление особого статуса этой территории и, собственно, проведение там выборов. Но не российская ли это формула федерализации, не сдача ли это интересов страны? Я би, щоб легше було глядачам зрозуміти, наприклад, сказав так. Вірвався до мене до хати, наприклад, сусід по майданчику, окупував кухню, а потім прийшов Штайнмайер і каже, давайте мирно розійдемося. А він у мене сидить на кухні, він сидить в Криму.
Ну, це не кухня, це наша перлина. Ну, це така але, прикрита скажімо, капітуляція, Донбас. получається. Але виходить, що мені Штайнмаєр каже? Давайте ми миритися з вами, ми знайдемо компроміси. Які компроміси? Геть з моєї квартири. Крапка. І заходити до мене по дзвінку, якщо я тобі відчиню двері. От так. І це треба, щоб всі зрозуміли. Штайнмаєр, я так думаю собі, може він сам цього не знає, агент Росії. Ви розумієте? Чому? Він здійснює те, що вони хочуть. Вони зайшли на кухню України, а тепер Штайнмаєр каже, давайте поговоримо, давайте розведемо. Кого з ким розводити? Кого з ким розводити я маю, якщо він сидить в моїй хаті? Ви розумієте? І ми, якщо оце для себе зрозуміємо, ми зрозуміємо про пропозиції Штайнмаєра. Повірте мені, планета – це теж велика квартира. Скажите, а вот президент Владимир Путин, да, несколько дней назад анонсировала, что на встрече лидеров Нормандской четверки Россия будет настаивать на закреплении формулы Штайнмаєра. Так, есть ли Украине, президенту Владимиру Зеленскому, с чем прийти, собственно, противостоять вот этой идее? Ну, тут же дивіться, питання того, що можна запропонувати Володимиру Путіну. І головне, а що хоче Володимир Путін, щоб йому щось пропонувати. А хоче Володимир Путін повернутися до років 2013-2012 року, коли Україна була сателітом Російської Федерації, коли політичну еліту в Україні назначали з дозволу Російської Федерації, коли в правоохоронні органи заходили і працювали люди з Російської Федерації, коли в Службу безпеки України громадянин Росії, і ще й крокували ФСБшники по коридорам і плювали на наших СБУшників, вибачте, в спини, тому що вони себе тут відчували хазяїнами якимось. Розумієте? От цього хоче Путін. А тепер у нас є питання величезне. Це було тоді, не був окупований Крим і не був окупований Донбас. Тепер ми маємо і то, і те. Тепер ми маємо слабкого президента, якому в принципі нема чого протиставити. У України нема потужної економіки, яка може сказати, та йдіть ви до біса, я зараз буду розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, і якщо ви ще хоч на 1 кілометр зараз по тій лінії розмежування, що є, зрушите вперед, ми зараз будемо гасити з цієї зброї, що є. Ні, ми не обираємо тактику захисту і просування вперед. Ми обираємо тактику миротворення агресора і пропонування йому якихось речей, яких ми ще не знаємо, і команда Зеленського ще не озвучує цього, тому ніхто нічого не може сказати. Але економічно ми зараз не можемо самі протистояти тільки зі світовою спільнотою, з нашими партнерами, які ще невідомо, чи будуть нас підтримувати, тому що Північний потік-2 дозволили, в ПАРЄ Росію повернули, США переглядає програму військової підтримки і забезпечення України. Ми не знаємо, чи ця коаліція збережеться і надалі, чи ця коаліція збереглася, але вона буде намагатись самоусунутись від цього процесу, і Володимир Зеленський нічого не зможе з цим зробити, тому що у нього недостатньо для цього досвіду, а Путін, як в 2014 році скористався нашою слабкістю і анексував Крим і окупував Донбас, так само і зараз скористується і віддасть Донбас на своїх умовах забезпечення миру. Але з тим, що йому хочеться, там, наприклад, статус для Донбаса, російська мова і так далі. Я понимаю, но как не попасться на эту уловку? Как сделать так, чтобы Крым не ушел в периферию? Потому что, как вы уже сказали, Донбасс еще как-то там две стороны хотят решить, а как бы тема Крыма для Путина, она вообще закрыта, он не хочет ее обсуждать. Ну, тому що ее ж решать надо Украине. Київ цей гачок, розумієте, за який гачок? Гачок Донбасу. Щоб ми зараз дискутували про Донбас, Донбас давно український і буде українським. Але оцей гачок нам затикає рота на повний голос говорити про Крим. Крим кримсько-татарський, Крим український. Ви розумієте, що я думаю, оті стратегії, що сидять у Путіна, і, мабуть, і сам Путін так і думають, а підключають таких Штайнмаєрів. Давайте говорити про Донбас, давайте говорити про розведення. Яке розведення? Де Крим? З ким Крим? Лише Британія і Сполучені Штати на сьогоднішній день абсолютно чітко заявили, Крим український. І буде приблизно така історія, як з країнами Балтії. Вони були окуповані по 40 років, а я був в Держдепартаменті, а прапори державні висіли і Литви, і Латвії,
і Естонії. Я ще тоді не знав. Я питав у Марка, а що це за прапори? Кажуть, які прапори? Це Естонія, це Латвія. Я ж кажу, вони Совєтської Республіки. Це кажуть, для вас Совєтської Республіки, а для нас вони незалежні держави. Спасибо. І отак от Крим має бути сьогодні. Дмитрий Пономарчук, гражданский деятель, журналист, Семен Кабакаев, координатор проекта «Стоп террор» были гостями нашей студии. Благодарю. А мы пока что буквально через 5 минут смотрите информационную программу «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну и после новостей у нас в студии будет член Меджлиса крымско-татарского народа Гаяна Юксель. Не переключайтесь. Звільнені бранці розповіли подробиці ув'язнення, якою була